Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за двома статтями Кримінального кодексу України, зокрема, навіть за трьома статтями, зокрема, це за статтею 15 та частиною 2 пункту 6 статті 115, це замах на вбивство з корисливих мотивів Кримінального кодексу України, а також частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція статей передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.